Шановні сумчани, колектив студії «Мальва» вітає вас з новорічними та різдвяними святами. Бажаємо вам злагоди, миру, добробуту, здоров'я, щастя. З новорічними та різдвяними святами. Їх шестеро, вони успішні, освічені, реалізовані у житті. Але так зійшлись на небі доленосні зорі, що кожен із них з різних причин захотів змінити своє життя. У 2020 році вони зустрілись вперше в Сумському центрі дизайну та сфери послуг, куди прийшли навчитись мистецтву фотографії. Через рік, отримавши дипломи, разом створили фотостудію «Мальва», буквально увірвавшись у фототворчий простір міста. У нашого колективу є 37-ма хромосома, яка відповідає саме за любов до України, до її звичок, до вишиванки, до її обрядів і взагалі до нашої України, бо без верби і калини немає України. Всіх нас об'єднало те, що ми вчилися в Сумському центрі з дизайну та сфери послуг. Всі також любов до нашої України, любов до фотографії. Знімаю деякі ролики, пов'язані з Україною, з нашими традиціями. Я зрозумів, що життя – це дуже важливо для нас у 2014 році, коли перебував в зоні проведення АТО. І взагалі фотографія дає натхнення, заспокоює. Крім студійних зйомок, легка на підйом творча команда «Мальви» з фотоапаратами в руках залюбки мандрує історичними місцями Сумщини і України. Вишукує унікальні природні ландшафти і архітектурні перлини, розкриваючи у своїх роботах і красу історичну минувшину рідного краю. Адже кожна така мандрівка – це сотні костюмованих фото у різних образах. У грудні команда «Мальви» запросила відвідувачів на свій другий фотовернісаж Покрова в стилі кращих українських народних традицій. Ми відкривали студію з такою, знаєте, метою, щоб дійсно передати ту любов, яка в нас є до України, нашим сумчанам нагадати, нашим молодим поколінням передати те, що ми вміємо, те, що ми знаємо. І ось саме в наших фотографіях ми можемо передати нашому молодому поколінню дійсно всю красу нашого українського народу. Свято Покрови – це таке свято, коли раніше проходило сватання на Україні і сватали дівчат. Тобто от в наших фотографіях ми передали, як наші дівчата одним козакам давали гарбуза, іншим в'язали рушники. Фотостудій багато, але наша «Мальва» єдина й унікальна, говорять професійні фотохудожники цього колективу. Вони самі собі режисери, бо разом розробляють сценарії своїх унікальних етнофотосесій і художні образи. Самі ж і фотомоделі, і візажисти, і перукарі, а також видавці, що поширюють красу українських традицій і колоритного національного костюму. В руках у мене календар студії «Мальва». Це перший наш тираж. Він обмежений з нашими автографами всіх учасників, скажімо так, нашої студії. Ми вирішили зробити такий подарунок Україні до новорічно-різдвяних свят. Подарунок гідний справжнього аукціону, який і провели у дружньому колі. Ми випустили перший тираж календаря ось такого в етностилі від студії «Мальва». Сюди війшли наші роботи, які ми зробили на протязі півроку. Так, всі вони були присвячені якимсь святам. Сюди війшли, зокрема, і фотосесія до свята Спас, до свята Покрови. Також сюди війшли жнива наші, які ми відзнімали теж влітку, і ця фотосесія набрала дуже великий відгук серед наших і починовувачів. Оце був перший календар, який вийшов з друку, саме перший. Сьогодні ми пропонуємо вам придбати його на аукціоні з нашими автографами, і, можливо, колись хтось дістане цей календар потім і, можливо, його продадуть на аукціоні потім, як картину Рембрандта, можливо, за мільйон доларів. Ніхто сьогодні цього не знає, але я сподіваюся, що це буде так. Тому стартова ціна календаря на сьогоднішній день 300 гривень. 563! Ну що, виходьте, пане Козаче, до нас. Презентуємо наш календар. Спасибо. Всі автографи є. Перший вернісаж фоторобіт як визнання професійності, говорять колишні викладачі про своїх ще донедавна учнів, а тепер колег. Студія «Мальва» торік отримала
дипломи фотографів. Їй нема ще й року, вона ще дуже молода, але напрацювання дуже гарні в плані подачі, в плані цього етносу, який вони українською тематики, яку вони розвивають. У них працює школа фотографів. І 2 тижні тому я проводив навчання з дітьми. Для фотографа головне – це виставка. 30x40 друкована фотографія, вона живе. Вся інша фотографія – то не те сприйняття на екрані, то телефончиків – це не те сприйняття. Фотографія, людина, дитина, хто б не прийшов, прийшов, побачив, да, дійсно це фотографія. Тому ми підтримуємо цю студію і бажаємо їй процвітання і творчих успіхів. В студії «Мальва» вже побували й гості з Китаю. Ми підписали протокол про створення міжнародного центру «Україна єднає», в який війшли Сумський державний педагогічний університет, Україно-Китайська промислова торгівельна асоціація, членом якої я теж являюся, і товариство з обмеженою відповідальністю Інститут освіти «Один пояс, один шлях». На базі нашого офісу і на базі Сумського державного педагогічного університету будуть відкриті курси вивчення китайської мови. Сьогодні ми бачимо, що китайських студентів з кожним днем все більше і більше на території Сумщини. Вони полюбляють наш край, люблять наше місто, люблять навчатися в наших університетах. І якщо хтось не знає, то я вам можу повідомити, що з 5 університетів, які базуються і які визнані в Китаї, це якраз саме 3 наших університетів, нашої Сумської області. Це педагогічний університет, це аграрний університет і наш Сумський державний університет. Тобто, я думаю, що ми можемо пишатися нашою Сумщиною. Україна є багатонаціональною державою, в якій налічується більш ніж 110 раз національностей, етнічних груп та етнічних спільнот. І створення саме таких ось осередків культури створює умови для того, щоб ці народи, ці нації, ці етнічні спільноти мали можливість поєднати розуміння один одного, представити кожен свою культуру, збагатити один одного і врешті-решт пропагувати ті цінності добра, чесності, порядності, моралі, які є загальноприйнятими у світі. Море позитиву і незабутніх хвилин, проведених у студії – це теж про Мальву. Професійна апаратура, сотні костюмів, з якими можна створити будь-який фотообраз. А ще створення професійних відеороликів. І фото на тематичні свята. Мені дуже подобається виставка в українському стилі. Я вважаю, що дуже важливо підтримувати українські традиції саме через фотографії. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.